14 людей, зокрема дитина, поранені внаслідок обстрілу росіянами Конотопа на Сумщині. За даними обласної військової адміністрації, ворог здійснив масований удар по об'єктах енергетики і цивільної інфраструктури. Подробиці ми дізнаємося від нашого кореспондента Ігоря Левенка. Він зараз перебуває у Конотопі і з нами на прямому зв'язку. Вітаю тебе, Ігорю. Розкажи, будь ласка, яка там нині ситуація? Вітаю, Олександре. Так, справді, російські війська у ніч на 12 вересня масово обстріляли Конотоп Сумської області. Були атаковані об'єкти енергетики і не тільки. Ось за моєю спиною ви бачите поруйнований дитячий садок. Напроти мене міська лікарня. Ситуація зі світлом критична. Удар по Конотопу стався вночі. Ворог здійснив масовану атаку з використанням шахедів. Зокрема, пошкоджені 7 багатоквартирних будинків, приватний житловий будинок, медичний та навчальний. Навчальні заклади, автомобілі, гаражний кооператив, магазин, банківська установа. Не тепер відомо про 14 постраждалих у Конотопі. Відомо, що серед постраждалих є одна дитина. Більшість травмованих отримали осколкові поранення. Щонайменше двоє чоловіків були госпіталізовані, один з них у комі. За словами міського голови, чоловік їхав рятувати людей після російської атаки і потрапив під обстріл. Крім того, у місті критична ситуація з електрикою, і через це воду у Конотопі будуть подавати погодинно. Також є проблеми зі зв'язком через знеструмлення. Росіяни знищили ділянку трамвайної колії в центрі міста. Рух трамваю обмежили. Енергетична інфраструктура зазнала значних пошкоджень. За словами міського голови, поки спрогнозувати терміни повернення електропостачання неможливо. Люди зараз, як можуть, намагаються ліквідувати наслідки ворожої атаки. Серед постраждалих чимало пенсіонерів. Ми поспілкувалися із бабусею Світланою Михайлівною. Їй 87 років. Старенька мешкає сама, і її квартира опинилася найближче до епіцентру вибуху. За іронією долі, усі її родичі, син, онуки, правнуки зараз живуть у Росії. Син до того ж ще й служив там у путінському війську. Оселя бабусі постраждала, шибки вибиті, стіни пішли тріщинами. Ось послухайте, що вона каже про своїх родичів і про Путіна. Вони ж не винуваті. А хто винуватий? Діти не винуваті. Це отого Путіна треба повісити. Не винуваті всі. Гадюку. Дитячий садок, який знаходиться в цьому ж будинку, на першому поверсі відвідували до 70 вихованців. На тепер заклад закритий, він також зазнав чималих руйнувань. В Конотопі є ще кілька локацій, де від атаки шахедів постраждали люди. Ми зараз вирушаємо туди і будемо з інших місць оперативно інформувати про наслідки ворожої атаки. Олександре. Ігорю, дякую за інформацію. Чекатимемо від тебе новин. Нагадаю, Ігор Левинок зараз перебуває в Конотопі, який постраждав внаслідок масованої атаки дронів.